облік вівся на паперових носіях військкоматах, і за 200 доларів можна було папку перекласти зверху під стіл. Да? Це смішно, що в 21-му сторіччі у нас кам'яний вік. Я дуже вдячний за такі більшості, що проголосували цей закон. Це не більше, чим технічний момент. Чим він пов'язаний? У нас, слава Богу, зараз є дуже багато демобілізованих воїнів. Це так називаємо, не так називається, це перша хвиля резерву. Ми проводимо з ними навчання, і для того, щоб це все було ефективно, щоб ми не бігали, шукали і наповняли, ми повинні вести облік. Проблема російської агресії нікуди не ділася. Я хочу просто звернути увагу. Всі пам'ятають, що з чим ми зіштовхнулись під час першої хвилі мобілізації в 2014 році. Особових справ не було. Призивали тих людей, яких вже давно не було, які вже давно поїхали, умовно кажучи, яких не існувало. І це все результати привезло до досить низької якості. Зараз електронний реєстр військовозобов'язаних, це не призивників, це військовозобов'язаних. Він якраз і дасть можливість чітко мобілізовувати у випадку необхідності людські ресурси для поповнення Збройних сил.